Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні вівторок, 30 серпня 2022 року. І український народ уже 188-й день мужньо, незламно стоїть у цій борні з російським агресором, який приніс на нашу землю війну, смерть, розруху, страждання, біль, сльози. Вчора Україна споминала День пам'яті захисників Вітчизни. Ми вчора особливо молилися за тих наших воїнів, які віддали своє життя за нашу батьківщину, особливо наших військовослужбовців, які загинули у так званій Іловайській трагедії. Огортаємо нашою любов'ю, увагою їхні родини, не тільки один день у році, але кожного дня. Наші захисники – це ті, завдяки кому ми сьогодні живі. Ми бачимо світло денне, можемо стояти перед Божим обличчям. Знову, впродовж вчорашнього дня і цієї ночі, майже по всій лінії фронту йдуть дуже інтенсивні, активні бойові дії. Найбільш вперто і інтенсивно ворог атакує на Донеччині, намагаючись відновити повний контроль над територією Луганських, Донецької області. Тяжкі бої сьогодні йдуть довкола Херсону. Я хочу особливо просити усіх сьогодні молитися за це багатостраждальне місто, за його якнайшвидше звільнення від окупантів. Продовж вчорашнього дня і цієї ночі знову ворог нещадно обстрілює мирні міста і села. Начебто відчуває власне безсилля і просто мститься на мирних, немічних людях. Масово було обстріляно знову Миколаїв. 12 житлових будинків було зруйновано. Знову ворог вдарив ракетами по центру Харкова, по будинку обласної державної адміністрації, по якій вже у перші дні війни було випущено 4 ракети. І знову прилетіло нових 2. Це безглуздя сьогодні просто вражає світ. Наша Дніпропетровщина страждає від тяжких обстрілів. Вчора було теж обстріляно місто Запоріжжя, а велика частина Запорізької області сьогодні знаходиться під окупацією. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Ми сьогодні продовжуємо з вами нашу подорож в країну мудрості нашого праведного митрополита Андрея Шептицького, який є нашим провідником по сторінках соціального вчення церкви, зокрема у частині, де йдеться про економічну і господарську діяльність. І сьогодні я би хотів пригадати таку п'яту заповідь митрополита Андрея Шептицького, яка каже: «Не кради майбутнє у своїх дітей, не руйнуй своїх і чужих талантів, не лобіюй законів, які руйнують справедливість і мир». Ми бачимо, що коли хтось, плануючи яку-небудь господарську, економічну діяльність, не думає про майбутнє, а лише господарює, живучи одним днем, він справді є подібний до злодія. До злодія, який краде. Краде у цей час, в який він отримав доступ до якихось матеріальних благ. Тому що злодій знає, що завтрашнього дня у нього немає. А той господар, який справді, плануючи свою діяльність, не думає про завтрашній день, ну він або є немудрий, або справді приречений на певну поразку і невдачу. Очевидно, що коли хтось організовує який-небудь вид фінансової, економічної діяльності,
він повинен думати стратегічно. І очевидно, що ці думки завжди мають бути думками розвитку. Коли хтось, будуючи свою діяльність, починає нищити, красти майбутнє, чи то особисте, чи то народне, чи то майбутнє, яке виражається в різних інших видах людської діяльності, то й прямо є людиною, яка не просто руйнує вже сьогодення, але нездатна справжньо, по-правильно, мудро господарювати. Коли хтось будує свою діяльність чи багатіє, руйнуючи, зокрема, руйнуючи особисті дари і таланти тих чи інших людей, той уже чинить зло і уже грішить. А коли хтось інвестує у знищення людини, людського життя, краде у неї можливість проявити, розвинути її дари, це й теж заслуговує на моральний засуд. Такого типу правила теж лягають і повинні лягати в основу справедливих законів. Якщо хтось задля того, щоб пролобіювати свої фінансові інтереси, створює лобістські групи у законодавчих структурах того чи іншого народу чи держави, які створюють під нього нечесні закони, шкідливі для держави і суспільства, це й діє як справжній злочинець. Нехай справедливість і мир, ті засадничі цінності, будуть в основі усякого господарського і економічного життя. Нехай Господь Бог допоможе нам мудро управляти Божими дарами. А до тих Божих дарів належить не тільки майно, не тільки матеріальне. Божими дарами є теж і людські таланти, здібності, людський хист, ті різного роду обдарування, якими так щедро Господь Бог наділив наш народ. Лише тоді, коли наше з вами життя буде життям суспільства, де та людина розквітає у тих своїх дарах, лише тоді те суспільство буде справедливим. Лише тоді можна говорити про те, що ми вже сьогодні закладаємо фундаменти не тільки справедливої економіки нашої держави, а ми вже сьогодні перемагаємо війну миром. Я сьогодні хочу закликати увесь світ і звернутися до світового співтовариства з приводу нових, дуже загрозливих обставин, які склалися довкола Запорізької атомної електростанції. Ми знаємо, що в тих днях Міжнародна агенція з атомної енергетики нарешті отримує доступ до цієї атомної електростанції. І ця міжнародна комісія зможе оцінити ці небезпеки і ризики, які там існують для України, Європи і світу. Але ми дуже просимо, щоб ці міжнародні експерти не дали себе обманути. Обманути тим окупантам, які бажають видати бажане за дійсне. Історія цих земель пам'ятає так звані потьомкінські деревні. Цілі видумані, намальовані, прикрашені села, яких насправді не існувало, щоб тільки була гарна картинка для цариці, яка проїжджала тими сторонами. Дуже прошу вас, не дайте себе обдурити творцями потьомкінських деревень сьогодні, зокрема, в цьому такому непростому місці. На жаль, окупанти перетворили Запорізьку атомну електростанцію на катівню, де катують працівників цієї електростанції, щоб вони, боронь Боже, не сказали усієї правди. Там є багато зброї. Навіть є оприлюднені фотографії з 4 пробоїн даху цієї електростанції. Отож, ми просимо
світ, про об'єктивну оцінку цієї небезпеки. І закликаємо усіх все зробити для того, щоб запобігти новій трагедії, яку потім ми не зможемо до кінця ліквідувати у її наслідках. Боже, благослови Україну. Боже, даруй мудрість українському народові для того, щоб він міг правильно будувати своє господарське, економічне, народне, духовне життя. Боже, благослови наше військо. Дай йому перемогу над нашими ворогами. Поблагослови усіх тих, які захищають справедливість і мир. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!